А студенти Черкаського політехнічного технікуму бійцям підготували автоподарунок. З брухту вони відновили старенький ЛУАЗ, яким раніше прибирали сніг, та перетворили його на машину для перетягування мінометів. Автовитвір на власні очі бачили наші кореспонденти. З купи брухту – авто. Третьокурсники Черкаського політехнічного технікуму з тренувальної машини зробили справжній тягач для мінометів і передали його бійцям 72-ї бригади в зону АТО. У її складі воює брат одного з викладачів. Від нього дізналися про потреби військових. Він потрібен чисто для здійснення переміщення з одного пункту в другий пункт. Це його основна задача. Такі речі необхідні, тому що місцевість дуже пересічена і іноді буває, що дуже велика габаритна техніка, не дуже зручно приїжджати в ті місця. Це той автомобіль, який був до цього, коли його тільки сюди привезли. Тобто стан, як ви бачите, не дуже. Він досить довго час стояв на вулиці, на відкритому повітрі. Він був ржавий, гнилий. У вмілих руках студентів та їхніх викладачів ЛУАЗ отримав спочатку друге, а тепер і третє життя. Ну, машина мого прадіда. Як прадіда не стало, їздив на ній мій дід. Вона стояла дуже довго на дворі, вона гнила. Була як пропозиція технікума, ну, щоб забрати її сюди. Забрали, почали робити як снігоочисну машину. Машина для бійців АТО студентам не шкода. Ба більше, там на передовій воюють чимало їхніх батьків. Тому відновлювати та перетворювати ЛУАЗ на тягач для мінометів студенти старались щонайшвидше. Ми зробили захист на колеса, доробили двигун, доробили ззаду кріплення для міномету 120 мм, сидіння і запасне колесо, кріплення для ціпків для боєприпасів. Є батьки наших студентів з різних груп, ми вирішили допомогти. В такій ситуації, я думаю, будь-яка допомога буде корисною. Аби пошвидше відновити ЛУАЗ, студенти проводили у гаражі весь вільний час. Що не закінчувалися заняття, мерщі брались до роботи. І вони найбільш болючіше, так би мовити, сприймають, бо це ще діти. Однак в них вже є почуття патріотизму. За яким завзяттям вони це робили? Повірте, в вільний час приходили, хлопці працювали, не жаліли ані часу, ані своїх сил. Поки хлопці майстрували, волонтери разом з викладачами технікуму збирали гроші. Тому Дмитро Крилов повернеться до побратимів на передову не тільки з удосконаленою автівкою, а ще й з бензиновим генератором, пічкою-буржуйкою і прицілом нічного бачення. Катерина Ковбій, Віка Новини.